Це робота не для всіх. Через графік? Через те, що в колективі тільки трупи. Вживали наркотики? Так, було діло. Тепер це позаду. Вітаю в команді. Ти новенька? Меган. А тут дивний випадок. Звати її Ханна Грейс. Рідні виконували над нею обряд екзорцизму. Тату? Щось пішло не так. Диявола вже не буде! І в процесі вона вмерла. Знаєш, що кажуть? Якщо обряд не завершено, зло знайде нове тіло. Думаю, якщо вмер, то вмер. Кінець всьому. І починаєш ти? Я впораюсь. Якщо вмер, то вмер. Якщо вмер, то вмер. Тобі треба зосередити. Дихай, дихай. Якщо вмер, то вмер. Якщо вмер, то вмер. Якщо вмер, то вмер. Кінець всьому. Хто тут?